До Дня енергетика 22 грудня на Южноукраїнському енергокомплексі планують здійснити пробний пуск третього гідроагрегату Ташлицької гідроакумулювальної електростанції. За словами заступника головного інженера Василя Постушенка, монтаж електротехнічного обладнання, зокрема струмопроводів, основний напрям роботи на сьогодні. Їх загальна довжина 1200 метрів, вже змонтовано приблизно 800 метрів. До будівельних і монтажних робіт на агрегаті номер 3 залучено майже 200 фахівців. Введення його в експлуатацію не передбачає підвищення рівня Олександрівського водосховища, який нині становить 16 метрів, додав представник Южноукраїнського енергокомплексу.